Всім привіт! З вами канал ProSap, і ми цинічно користуємося можливістю знімати для вас розпаковки нових дошок взимку прямо у В'єтнамі. Мова сьогодні піде не про сапи для персонального користання, а про дошки для прогулянкового бізнесу та прокату, тобто обладнання сегменту B2B. Перш ніж перейти безпосередньо до розпаковки трьох представників з лінійки Gladiator LT Rental 2020, маю дещо налити води та пояснити причину саме такого вибору. З виходом на мас-ринок надувних сап-дошок акцент прокатного обладнання змістився саме в цей сегмент. Якщо ваша акваторія плоска вода, якщо у вас тихий сімейний бізнес з постійним контролем стану обладнання та оновленням лінійки, сезонними розпродажами та дозамовленнями, як це має бути насправді, то так, це доцільно. Але в більшості українських реалій все дещо відрізняється. Задля повного розуміння стану речей має сенс відзначити, що не завжди, не у всьому надувні дошки то безкомпромісний вибір. Маємо згадати і жорсткі доски також. Та спектр технологічних і конструктивно-функціональних нюансів жорстких дошок наскільки широкий, що провокує відкласти цю тему для подальших інфооглядів. Вони бувають як композитні, так і полімерні, як пустотілі, так і пінонаповнені. Можуть мати спеціальні захисні покриття чи не мати. Про плюси та мінуси всіх цих конструкцій ми поговоримо при нагоді іншим разом. До речі, підписуйтесь на канал, щоб не прогавити. А сьогодні почнемо з матрасних технологій. Ризикуючи напроситись на критику з боку знавців, спочатку маю повторити базові секрети полішинелі. Мова про технології. Надувні дошки з'явились завдяки матеріалу Dropstitch AirDeck. Цей трьохвимірний матеріал під внутрішнім тиском фактично являє собою сендвіч, дві запечені в ПВХ поверхні волокон з'єднані між собою вертикальним плетінням. Завдяки вертикальним волокнам дошки зберігають задану товщину при надуванні. В оригіналі з самого початку матеріал Dropstitch був вкритий одношаровим ПВХ з кожного боку, але задля жорсткості та надійності на нього почали вклеювати другий шар ПВХ з обох боків. А з 2015 року термічно прикатувати їх прямо на заводі. Станом на 2020 рік класичні склеєні двошарові дошки вже віджили своє технологічне. Це дає змогу говорити про основні конструктивні типи надувних саббордів на сьогодні. Одношарові дошки значно легші, тендічніші і, звичайно, дешевші. А двошарові в сучасній інтерпретації це, скоріше всього, фабрично ламіновані другим шаром, тобто MSL-аналоги. Важчі, надійніші і дорожчі. Ми тестували обидва варіанти. Базуючись на досвіді співпраці з партнерами мережі з ProSap, маємо порекомендувати все-таки двошарові, як міцніші та з точки зору раціональності витрат. Для прикладу можна привести одного з лідерів – Байдарка ЗП.ЮА, котрі тестують живучість свого обладнання в Запоріжжі і на Азовському морі. Запитайте в них. Так от, у основі Gladiator LT Rental класичний перевірений ламінований другим шаром якісний ДВФ AirDeck, як і має бути. Не варто економити на основному. А тепер саме час перейти до деталей. Для цього розпакуємо дошки лінійки та оглянемо їх. Перший у нас на розпаковці дошка LTR 12.6. І... Опа! Так як це рентальні дошки, то в комплекті немає ніякої сумки, тільки стрепа, лямка. Дошка, стрепа. В комплекті, що приємно, повноцінний ліж з муфтами прокрутки, з нормальним манжетом, з ріпінечками. І що для мене також новина, жорсткий плавник в комплекті з рентальною дошкою. Чесно кажучи, я б поклав туди, мабуть, гнучки для того, щоб вам на ренталі ніхто не зламав плавник. Тому для тих, кому це буде критично, ми зможемо поміняти для вас його безкоштовно. Інші комплекти, що залишились у нас, такі ж самі по комплектації, тому ми не звертаємо зараз на розпаковку їх уваги і переходимо безпосередньо до огляду дошок. І так, ми надули LTR 12.6 Gladiator 2020 довжиною 12 футів 6 дюймів, тобто 384 см, шириною 32 дюйми, тобто 81 см, і об'ємом дошка 350 літрів. Дизайн фактично дуже схожий на
найнижчі моделі LT. Плоский коврик без кікера, без під'єму, до речі, з сучасним тісненням вже на ньому. Ручка по центру дошки збалансована. В кормі у нас також ручка. І що досить дивно, тут обмеження на клапані вказано 20 PSI. Я впевнений, знаючи технології в основі цієї дошки, що качати можна до 25, тому що тут використовується MSL, Fusion, ламінація, тобто двохшаровий ПВХ Drop Stitch. В носі, перейдемо до носу, в носі карго, сучасні пластикові дерінги. На дні повноцінний чорний US Finbox, тобто підійде любий US Finbox плавник, і металевий з нержавки дерінг для транспортування або кріплення. Так, і так у нас накачані всі три дошки. Лінійки Gladiator RTL, рентальної прокатної лінійки. 12,6х32 це турінговий круїзер. Товщина палуби 6 дюймів, тобто 150 мм. Кому її можна порекомендувати? Більш вибагливим людям. Тим райдерам, які вже трохи перенаситились олераундами. А про олераунди в 10,8, наприклад, можна сказати, перш за все, що 10,8 з шириною палуби 34 дюйми буде досить, мабуть, що одним із найкращих снарядів в плані стійкості балансу для людей понад 100 кг. Тому що 34 дюйми позиціонується як дошка, як найкраща ширина для важкоатлетів. Ті ж самі 6 дюймів товщини дошки дозволяють знову-таки прийняти на палубу серйозний груз. Ну, як мінімум об'єм дошки під 300 літрів це провокує. І останнє з олераундів, остання модель це 10,6х32. Її можна порекомендувати для людей до 100 кг вагою. В її основі заложений 5-дюймовий, тобто 120 мм товщиною AirDeck. І об'єм цієї дошки близько 250 літрів. Давайте ще раз перевіримо існуючі комплекти з критичної точки зору. Сумки та насоси потрібні не завжди, тому переплачувати за них недоцільно однозначно. Правильний ліж штука потрібна. А от фін в ідеалі для прокату я б замінив на гнучкий, задля надійності. Сподіваюся, рано чи пізно також буде вирішено питання виробництва бюджетного алюмінієвого двохкомпонентного весла, та докладати в комплект його не треба як мінімум за міркувань упаковки. Дошка, ремінь-стяжка, ліж, плавник. Здається, мінімальний комплект збалансовано на диво майже ідеальний. Для зручності переноски вдвох я б однозначно дав би ще одну ручку в носі на майбутнє. Все решта в конструкції загалом на рівні функціонального мінімалізму. Залишається відмітити, що економія не вплинула на головне. Використаний в основі матеріал все ж таки надійний двошаровий ламінований якісний ДВФ AirDeck. Які ще сумніви можуть виникнути у потенціального інвестора? Так, наприклад, питання про сенс закупівлі обладнання з урахуванням обіцяні маркетологами безпеки в мультикамерних дошках. Як по мені, то віра в обов'язковий прокатом функціонал Double Chamber, так називають мультикамерність, трохи притягнути за вуха. Але наразі реального порівняльного досвіду ні в кого ще нема, тому пропонується зробити разом. Кому цікаво взяти участь, дописуйтесь в коментах. А щоб не пропустити відеорезультати, підписуйтесь на канал. Функціональне порівняння бонусів обох конструкцій ми ще перевіримо власноруч, а от візуально-шейперське фіаско у бюджетній реалізації багатокамерності ми вже, здається, мали за честь спостерігати. Все ж таки клеїти однокамерні дошки простіше. Так, Gladiator наразі прихильники однокамерності, як і більшість виробників на ринку. В цьому плані поки що без змін. Щодо БУ дошок. Панове, нове обладнання то нове обладнання. Перш за все, гарантія. Ви отримуєте все в коробках і не переймаєтесь кожною подряпиною та перевіркою герметичності. Однотипність обладнання, знову ж таки, як мінімум, це просто гарно. А головне, як не дивно, ціна. На первинному ринку з перших рук є можливість суттєво вплинути на ціну, тим паче, якщо заявити про свою потребу влітку і зробити перезамовлення з осені. Нове обладнання весною якраз до початку сезону ви отримаєте на кращих умовах. Значно кращих, ніж в БУ. То дайте спокій OLX.
Насправді не наша експертність і не ціна обладнання, яку ми пропонуємо на ринку, може нести в собі основний бонус для інвестора прокату. Просто уявіть, що ми такі самі, як ви, і ще як 30-40 таких однодумців на ринку інформацію з різних регіонів ми збираємо, колекціонуємо в своїй базі знань. І залюбки з вами поділимося цією інформацією, систематизуючи в сервіс, перш за всього, для майбутнього інвестора САП-прокату чи прогулянкового бізнесу. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал ProSap, щоб не пропустити цікавий новий контент, який принаймні я вже пообіцяв в цьому відео. Залишайтеся з нами. Всім САП!